Доброго вечора вам. Хочу вас запросити гостинно до того, що зараз буде називатися кухня і їдальня. Здивується, скажете, що це? Я прикалуюся. Оскільки це фургончик, яким я ввожу речі, але зараз ми його будемо використовувати в інших цілях. Запрошую посмакувати їжі, або іншими словами, урок виживання тракіста Паші. Спостерігайте і насолоджуйтеся. Отже, що у нас тут є? У нас тут є смажена курочка, помідори, огірочок, цибулька. Зараз зробимо швиденько салатик. Хлібець є. І це все на українській газеті сидить. Можете собі уявити. Отже, беремо оточок огірочка. І маємо таку месочку тут. Спеціально, так би мовити. Пахне гарно. То що буде. Зараз сюди гарненько тут кришу сюди. За якихось 10 хвилин буде свіжа їжа, приготовлена досить таких цікавих умовах. Я зараз подорожую, знаходжуся в штаті Вірджинія. А в мене є варіанти просто десь, скажімо так, перекусити. Це я також роблю. Але в даному випадку просто, так би мовити, тягне на приключення. Тому, скажімо, це такі пригоди харчування. Ось вже ми готові з половиною огірочка. До речі, цей продуктовий набір, який я придбав, мені коштує $12. Це курочка за $5, потім кефірчик за $3, майже 2 літри, потім цибулька там пару центів, хліб в мене був. Ренч у мене є, сіль є, тому це все не понадобилося купити. Таке. Воно, я вам скажу так, вчора, наприклад, я йшов в ресторанчик, я таку ж саму суму потратив, ну, теж непогано, скажімо, але з відчуттям того, що ти це можеш сам зробити, і мати ідею, як вижити в різних таких умовах. У нас тут ще печку залишилося вдома. Я його теж сюди трохи добавлю. Ось така буде цікава суміш, так би мовити. Да. От уже салатик майже готовий. Ренч у мене є. Але ще я вирішив додати цибульки. Деколи я ще додаю кропу. Цього разу я його не знайшов в такому вигляді, який я зазвичай його купую. Тому, ну, скажімо, вже потерпимо, немає, немає. Але цибулькою це діло важливо заправити, тому що, ну, добре, щоб щипало трошки за язик, як кажуть. Ось таке. Я чуть-чуть сльози вводив. Що зробиш? Чоловік із села трохи знає толк у власних отрізках. Ну нічого, зараз це швиденько, щоб вас не мучити очікуванням. Отак. Все гарно зробили. Знаєте, літо таке, хочеться трошки салатику саморобного, травички хочеться. Я думав, все мали ж м'ясо з'їсти, але думаю, трава теж пригодиться. Тому тут в мене буде і молоко, і м'ясо, і трава. Ах, вже аж в очах. Це мексиканська цибуля. Ну, спрацювала.
Ну все, відкриваем курочку туди. Курочка, до речі, ще гаряча. Тому і бажано з нею справитися ще пошвидше. Так, додаємо речу. Отак, це діло. Мені там вилочка. Ще в мене якась приправа. Лимон з перцем. Таке. Трошечки всякої всячини. Ще в мене є якийсь соус там. До корки він підійде. Хорошо. Так що такі до справи. Зараз я ще це посолю. Отже, їжа готова для вживання. Все пахне. Будемо зараз братися до роботи. Цілий день сидів. Тепер треба поїсти. Салатик. Ліпець. Перчик. Курочка. Кефірчик. Чай холодний. Потім соус. Кавончик. Така-то який-то набір мене зараз. Все, треба братися до роботи. Ну, з відчуттям звершеної праці. Беремося ще до одної праці. Так, щоб у вас був впевненість в тому, що я не просто тут говорю, а це смакую. Такі-то справи. Просто треба, я скажу так, знати різні варіанти. Якщо звикаєш до одного варіанту, а другий інший варіант тобі не можливий, а поверніше, коли ти звик до одного варіанту, а той варіант не підходить. А ти не знаєш інші? Да. То воно бути приспособлено до життя в любих умовах. Чому відчувати себе задоволеним? Не просто так, типу. Якщо не ресторан, то все, я вмираю. Зараз буде ресторан. За ті самі гроші я би сьогодні пив. Але якщо в полі десь ресторану не буде, то ми вижимо. Такі то справи. Ладно. Не буду вас сьогодні вчити. Просто, а що хочете, беріть прийти.